Хвилиною мовчання вшанували депутати пам'ять загиблих на Майдані та у зоні АТО. Так розпочалася п'ята сесія Мукачівської райради. Далі перейшли до порядку денного, а це 13 питань. Почали із затвердження програм, які раніше розглядали на профільних комісіях. Зокрема, програми соціально-економічного розвитку району на 2017 рік, забезпечення організаційно-правових умов соцзахисту дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, на яку передбачили 40 тисяч гривень. 3 мільйони 430 тисяч гривень спрямували на реалізацію програми «Турбота» у поточному році. Ми отримали на Кольщину 658 тисяч, сугубо для того, щоб людям забезпечити відшкодування від тих втрат, які нанесла їм це стихійне лихо. Крім того, там на поновлення дороги йде на Клиновець, по-моєму, 274 тисячі, 373 тисячі на Шелестов. Тобто на Кольчинську селищну раду ці кошти будуть використовуватися вже при наявності нормальної погоди. Крім того, ми ще з області отримали 246 тисяч на Гракошинську лікарню, заміна вікон. Затвердили звіт про виконання районного бюджету за 2016 рік та внесли зміни на 2017. Так спрямували залишки коштів, а це понад 18,5 мільйонів гривень, на найнагальніші потреби району. Виділено на Ключарський добудова садика 1 мільйон, виділено інші кошти, є на з освітньої субвенції, виділили 7 мільйонів 713 тисяч на поточні видатки, тому що все лягає на районний бюджет, вчителі лише отримують заробітну плату, це забезпечено державою. Останні всі комунальні платежі і так далі, світло, електрика і так далі, тобто технічний персонал, все лягає на наші плечі. Виділили 1 300 000 на дитячі навчальні заклади, дали на лікарню 4 мільйони, 1 мільйон дали з лишків медичної субвенції і 3 мільйони з вільних лишків. Для того, щоб забезпечити звичайне лікування на тому рівні, якому б воно необхідно було бути. Це 4 мільйони, було виділено 26 мільйонів, зараз ще ми додали 4 мільйони. Я сподіваюся, що буде враховано це міською радою. Один із депутатів зауважив, що жителям району і далі не надають відповідну медичну допомогу Мукачівській ЦРЛ, хоча кошти регулярно перераховуються. Це не так, як було у інтерв'ю пані начальника охорони здоров'я міськвиконкому, що підлікуватися. У людини діагноз – повторний ішемічний інсульт. Мені більше нічого добавити. І все вона мала купувати за свій щось. Їх приймають. Є направлення, чи поступає ургенція, їх приймають, лікували дотепер. Дотепер було лікування за рахунок наших коштів чи не бюджетних коштів один день. Далі людині пропонували, ви якщо хочете далі лікуватись, вам необхідно забезпечити себе лише ліками. Тобто всі умови їм забезпечували і лікар виконує функцію. Вони не мають інформації, скільки коштує лікування, але надають нам цифри, що їм потрібно не 26 мільйонів, а 36. Чому так? Звідки взялися ці цифри? Більш того, за січень місяць ми всі знаємо на 100%, що були проблеми колосальні з лікуванням наших людей. Але нам виставили рахунок 2 мільйони 100 тисяч гривень за січень. Добре, а коли вони почнуть лікувати не один день, а 10 днів, то це буде цифра, яка 20 мільйонів за місяць? Будемо розбиратися. Найбільш жваво обговорювали депутати діяльність очільника відділу освіти, молоді та спорту. Керівник освіти, ходячи по району, приходить до одної із директорів шкіл і каже, ви пенсіонерка? Каже, так, пишіть заяву про звільнення. Ми говоримо про дітей. Ми говоримо про дітей, які потім будуть замість нас працювати. І якщо вони будуть виховуватись ще по-старому, що ми будемо мати? Який розвиток країни? У Різному нагадали депутатам про необхідність відзвітуватися про виконану роботу та про заповнення е-декларацій.